Петра Олексійовича Порошенка про надання згоди на призначення Юрія Віталійовича Луценка на посаду Генерального прокурора України. Це є виключне конституційне повноваження Президента України, яке він вніс в парламент Верховної Ради України. А Верховна Рада України, як найвищий представницький орган, має з того приводу прийняти своє рішення. Я говорив про те, що ми парламент часу війни. Парламент, який повинен приймати рішення. Бо парламент, який не здатний приймати рішення, це подарунок Путіну, це подарунок ворогу. І ми не можемо усуватись від прийняття важливих державницьких рішень. Той хаос, який є в прокуратурі, ми маємо зупинити своїм рішенням і своєю позицією. І тому я закликаю усіх до професійного обговорення. По повній процедурі буде йти розгляд даного питання. Кожен отримає слово згідно регламенту. Це я вам гарантую як голова Верховної Ради України. Кожен має змогу висловлювати свою думку шляхом надання слова, шляхом висловлення політичної позиції. Але я прошу припинити будь-які спроби намагатися чинити в залі силове протистояння. Шановні колеги, я закликаю до відповідальної і активної роботи усіх депутатів і хочу повідомити, що у пленарному засіданні Верховної Ради України бере участь Президент України Петро Олексійович Порошенко. І я запрошую Петра Олексійовича в зал Верховної Ради України. Прошу привітати Президента України. Шановні колеги, в залі головнокомандувач української армії, армія, яка воює. І я прошу зупинитись радикальну партію. Я хочу повідомити, що відповідно до статей 85, 122 Конституції України, до повноважень Верховної Ради України належить надання згоди на призначення на посаду президентом України Генерального прокурора України. Президент України вніс до Верховної Ради подання про надання згоди на призначення Юрія Віталійовича Луценка на посаду Генерального прокурора України, яке було розглянуте на засіданні Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. І вам роздане рішення Комітету і подання Президента України. Регламент розгляду питання буде наступний. Виступ Президента, потім виступ кандидата на посаду Генерального прокурора України, потім запитання представників депутатських фракцій і груп та народних депутатів – 20 хвилин. Обговорення питання буде виступи від фракцій і груп до 24 хвилин, виступи від народних депутатів до 6 хвилин. Згідно регламенту, розгляд даного питання не може тривати більше, має бути не менше однієї години. Ми по повній процедурі, з повною дискусією, відповідальною дискусією, пройдемо розгляд цього питання, як і лишить в Верховній Раді України. А зараз я запрошую до слова Президента України Петра Олексійовича Порошенка. Прошу уваги, будь ласка. Шановний пане Голово, шановні народні депутати, в Верховну Раду я прибув з Палацу Україна, де зараз відбувається урочиста асамблея з нагоди 50-річчя перебування на Київському на київській посаді його святості патріарха України Філарета. Я прошу оплесками підтримати його святість цієї урочистої нагоди. Дуже дякую. Прошу сідати. Друге, я хотів подякувати Верховну Раду за ухвалення реформаторських змін до закону про Генеральну прокуратуру. Велике дякую вам за це. Бо на сьогоднішній день ці зміни до закону дозволяють, можливо, якщо ці комусь і не подобається,
Це право депутатів в демократичній країні, але скасування сталінської загального нагляду, запровадження Генеральної інспекції, яка дозволяє забезпечити рішучу боротьбу з корупцією всередині Генеральної прокуратури замість тої профанації, які намагалися організувати окремі політикани, одягнені в прокурорські мундири, абсолютно безрезультативно. Кроки, які дозволяють на сьогоднішній день залучити нових, чесних патріотів, які будуть мати можливість забезпечувати реальні зміни в прокуратурі, я вважаю, що це величезний крок до реформування прокуратури. На жаль, перші кроки по реформуванню виявилися не дуже вдалими. І це не тому, що були неправильні тести, я наголошую на тому, що тести були складені якісно, і не тому, що були неякісні іспити організовані, це теж було дуже добре. А хочу наголосити, що лише зміною генерального прокурора реформу прокуратури здійснити неможливо. Не підуть люди, які мають адвокатську практику, суддівську практику, люди, які мають відповідні звання та досвід, знання та досвід, на заробітну платню в 2,5 тисячі гривень. Ми маємо зробити все для того, щоб створити такі самі умови в нової, реформованій прокуратурі, як ми це зробили в Національному антикорупційному бюро, в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, для того, щоб своїми ефективними діями реформована прокуратура здійснила виконання тих завдань, які ставила перед нею Революція Гідності. Цей закон дозволяє мені подати кандидатуру нового генерального прокурора. 2 місяці пройшло з тих пір, поки був направлений у відставку, який був відправлений у відставку Віктор Миколайович Шокін. І ми не маємо можливості далі чекати. Тому я в ту саму хвилину подаю кандидатуру генерального прокурора, і цим генеральним прокурором буде Юрій Віталійович Луценко. Я прошу не хвилюватися, в тому числі і шановних народних депутатів. Я впевнений в тому, що Юрій Віталійович Луценко має більше морального права вимагати справедливості. Він за свої переконання пішов на ешафот, в той час як деякі народні депутати дуже ефективно співпрацювали, в тому числі з попередньою владою. Він не зрадив своїм переконанням в'язниці. Він чесно, пліч-о-пліч зі мною і з багатьма вами був поруч на Майдані. І нам зараз в Генеральній прокуратурі потрібен ваш ковагавик, який не буде керуватися помстою, який не буде керуватися бажанням розправитися з кимось. Це буде той генеральний прокурор, який буде виходити виключно з почуття справедливості. І саме справедливість буде тим, що потрібно повернути українському народу. Бо багато з тих, хто на сьогоднішній день пропонувалися, мали були продемонструвати свою ефективність і в тому, щоб посадити друзів, і в тому, щоб розслідувати злочини Майдану, злочини 2 травня будинку профсоюзів в Одесі, корупційні злочини, які зараз передані під юрисдикцію Національного антикорупційного бюро. І я впевнений, що швидкими і ефективними кроками
Юрій Луценко, враховуючи його високий авторитет в суспільстві, створить і примножить високу довіру до прокуратури. В той же час не можна червоною фарбою мазати всіх її представників. Там багато порядних та професійних людей, які готові працювати в команді і робити реформи. Тому я прошу припинити політичний фейерверк і шоу, і сподіваюся на те, що Верховна Рада України сьогодні надасть згоду і підтримає мою пропозицію на призначення генеральним прокурором Юрія Віталійовича Луценка. Дякую вам за увагу. Дякую, пане президент. 26 квітня 2015 року введений в дію Закон України про запобігання корупції, який покликаний комплексно реформувати систему запобігання корупції відповідно до міжнародних стандартів та практик іноземних держав. Тим законом до Регламенту Верховної Ради України внесено зміни і доповнено статтею 31.1 обмеження щодо участі в обговоренні питань в пленарному засіданні Верховної Ради України у зв'язку з конфліктом інтересів. За вказаною нормою народний депутат бере участь у пленарних засіданнях в обговоренні питань, щодо яких у нього наявний конфлікт інтересів, за умови публічного оголошення про це під час пленарного засідання Верховної Ради, на якому розглядається відповідне питання. Ця вимога гарантується частиною 6 статті 37 Регламенту. Крім того, статтею 28 Закону України передбачений обов'язок повідомити про наявність реального чи потенційного конфлікту інтересів колегіальний орган, у якому суб'єкта виник конфлікт інтересів. Згідно того закону я надаю для виступу 1 хвилину для Юрія Луценка. 1 хвилину. І потім 1 хвилину для Ірини Луценко. Після Юрія Луценко. Будь ласка, Юрій Віталійович. Шановні народні депутати, регламентом Верховної Ради пункт 6 стаття 37 відповідно до Закону України про запобігання корупції, а саме статті 28 підпунктів 1.3 пункту 1, повідомляю вам, що розгляд даного питання та голосування за нього є реальним конфліктом мого інтересу. Тому заявляю, що я, Луценко Юрій Віталійович, не буду приймати участь в обговоренні і не буду голосувати по даному питанню. Я цим самим виконую норму діючого закону України. Дякую. Дякую, Юрій Віталійович. Ірина Луценко, будь ласка, 1 хвилина. Юрій Віталійович, якщо можна, Ірині Луценко дати можливість виступити. Це буде коректно. Будь ласка, Ірина Луценко. Шановні колеги, шановний пан президент, шановний голова Верховної Ради, відповідно до частини 6 статті 37 Регламенту Верховної Ради України, а також відповідно до Закону про запобігання корупції, а саме статті 28 підпункту 1, 3 пункту 1, повідомляю, що розгляд даного питання та голосування за нього є реальним конфліктом наших сімейних інтересів. А тому заявляю, що не буду приймати участі в обговоренні та в голосуванні з питання винесення кандидатури Луценка Юрія Віталійовича на розгляд Верховної Ради як Генерального прокурора України. Дякую за увагу. Дякую вам. До слова запрошується кандидат на посаду Генерального прокурора України Юрій Віталійович Луценко. До 10 хвилин. Будь ласка. Прошу уваги, зал. Ми побачили сьогодні приклад гідної поведінки народних депутатів. Юрій Віталійович, вам слово. Шановні пане Голово, шановний пане Президент, шановні народні депутати, шановні співвітчизники. Я усвідомлюю, що зараз маю сказати слова, які потім маю реалізувати у справу. У мене великий і професійний, і політичний досвід, в тому числі і досвід поразок. І я прекрасно розумію, що йду не до слави і не до легкої роботи. Перше, що я хочу сказати, шановні колеги, мені дуже неприємно, що через мене було внесено поправку в діючий закон про прокуратуру.
Я безумовно вважаю, що це не зовсім правильна практика, і ніколи б на це не пішов, якби зміг знайти людину, в яку повірив би президент, парламенту, суспільства, що він може зламати нинішню неефективну, а часто злочинну систему, і має більше бажання це зробити, ніж я. Ба більше, тим, хто розказує про освіту і необхідність юридичної освіти на посаді генпрокурора, хочу нагадати. Дорога моя Юлія Володимирівна, нас з вами посадили професіонали з юридичною освітою. Освіта не запорука того, що прокуратура буде працювати на закони суспільства. У мене на робочому столі зараз вдома, а якщо оберете і в генпрокуратурі, завжди буде стояти алюмінієва кружка, з якою я просидів у 157-й камері Лук'янівського СІЗО, а потім Менській виправній колонії, з якої пив 2,5 роки чай, як нагадування про те, що безпреділ і політичні замовлення є неможливими в новій Україні. Свою освіту я здобував 4 роки на посаді міністра внутрішніх справ. І якщо Янукович після ретельного року пошуків, за що б мене посадити, придумав посадку за незаконне святкування Дня міліції, ну, правда, відповідно до указу президента і бюджету України, то це запорука того, що я там ніколи не займався незаконними речами і не буду займатися. Але тим не менше зміг керувати цим міністерством, в тому числі з юридичної фахової точки зору. Також я свою юридичну освіту здобув на лаві підозрюваного, на лаві засудженого, на лаві, зрештою, людина, яка з тюрми сказала, що я буду найбільшим оптимістом цієї країни. Я буду продовжувати ним залишатися. Шановні колеги, я погодився на пропозицію Петра Олексійовича Порошенка піти на цю посаду, бо усвідомлюю, що без реалізації гасла «Закон один для всіх», без справедливості для кожного, незалежно від його політичних уподобань або місця знаходження партійної чи іншої приналежності, у нової України немає шансів. Я, лідер фракції БПП, найбільшої фракції нового українського парламенту, гостро відчуваю, що ми мусимо змінити не тільки закони, а й їх виконання, нагляд за ними, змінити всю атмосферу ставлення до закону і до людини. І саме тому я погодився піти на цю посаду. В умовах смертельно вражених корупцією органів слідства, прокурорів, судів, я розумію, що буде це зробити дуже важко. Якщо говорити чесно, майже неможливо. Я це розумію. Але це таку роботу якраз для мене. Да, я виходив з тюрми і сказав, через півроку буде революція. Мої найближчі друзі тоді біля скроні пальцями крутили і казали, Луценка, по-моєму, не сповна розуму. Яка революція була тоді, весною 2014 року? Я помилився на декілька тижнів. Ми змогли. Ми всі разом змогли скинути банду Януковича всім озброєну беркутом голими руками, правда, страшною ціною. Ми змогли, бо вірили. Да, ми на фронті змогли зупинити найбільшу військову потугу на європейському континенті до зубів озброєних зелених чоловічків, а потім і регулярні війська російської армії. Ми змогли. Я впевнений, що ті люди, які вірять, можуть. Є дорівнює МЦ квадрат, писав Ейнштейн. Енергія дорівнює набагато більше, ніж маса. Я думаю, що спільна енергія тих, хто нам вийшов на Майдан і делегував нас сюди, має спрацювати і в прокуратурі. Зрештою, оптимісти змінюють світ. Песимісти здобувають лайки у Фейсбуку. Я йду в ГПУ. Я готовий піти в ГПУ з прийнятим вами новим законом, який нарешті дає можливість найближчий час відкритий, заочний, але відкритий суд банди Януковича і зрадників держави, які сховалися в Криму і на окупованій частині Донбасу. І коли юна колега порівнює це з законами 16 січня, дорога моя колега, я тоді якраз лежав з трусом мозку в лікарні, коли приймались ці закони, і хочу вам сказати, закони 16 січня приймалися проти людей. Сьогоднішні закони приймаються проти тих можновладців, які вбивали наших співвітчизників, а сьогодні ховаються за кордоном. Не смійте порівнювати ці закони. Це нечесно і неморально. Я йду в Генпрокуратуру, щоб завдяки прийнятому вами новому закону
завести нових людей з юридичною освітою, які ніколи там не працювали. Я вірю, що тільки так можна змінити генеральний могильник на справжній адвоката держави та людей. Розраховую знайти власний в самій Генпрокуратурі чесних професіоналів, які збереглися там при всіх владах в цій країні. Я дуже розраховую на цих чесних слідчих, в особливо важливих справах, прокурорах, інших працівників, бо всі хочуть жити в новій країні. Ніхто не забув, як на Майдані дружини генералів міліції нарізали бутерброди, а прокурорські працівники одягали цивільне і виходили на Майдан. Я вірю, що вони там все ще є. І ми зможемо їх разом з новими людьми об'єднати в команду, яка служитиме закону і людям, а не мамоні. Саме з ними я сподіваюся активізувати справи проти високопосадових осіб, які, на жаль, останнім часом не радують нас своєю появою в судах. Я також збираюся відновити слідство про проданих і закритих справах з минулого і сучасної влади України. Одночасно хочу відверто заявити для всієї громадськості, Генпрокуратура не саджає. Тільки суд може прийняти рішення про те, чи винна людина. Я не маю жодної помсти. Колеги, я знаю книжку Лі Хван Ю, вже півтора десятка років. У мене трошки інша філософія. Треба так обирати друзів, щоб їх не треба було садити в тюрму. Я не маю списка в голові, кого маю посадити. Я не маю жодної помсти за всі роки в 157-й 9-метровій камері Лук'янівського СІЗО. Ні до кого. Вибачте, що затягую час. В один момент, коли ця ненависть і бажання помсти мене терзала, десь перший, другий місяць, я прочитав священні тексти буддизму Дхаммапада, де сказано: «Дурень той, хто має помсту, вона розірве його ізнутрі так само, як алмаз розриває скелю, в якій він народився». І я зрозумів, що люди, які вкрали мене 2,5 роки можливості жити, працювати, любити, не отримають ні одної секунди мого життя на волі для помсти. Цього не буде. Але я буду сповідувати в своїй роботі два принципи. Перший. Той, хто вчинив злочин, має відповісти. І мені байдуже колір його партійного білета, його безпартійність, місце народження, прізвище, національність і релігія. Закон один для всіх. Але не менш важливо, колеги, в роботі Генпрокуратури не тільки каральна функція. Дуже важливо відстоювати права громадян від свавілля влади, поліції, прокурорів, суддів, чиновників. Тому я вважаю, що треба припинити практику перетворення правоохоронних органів в політичні проекти і бізнес-холдинги олігархів. Треба припинити практику використання оперативно-розшукових справ і слідчих дій як бізнес-підтримку відповідних олігархічних структур. Даю вам слово, що ніхто, крім конкретного керівника, не буде знаходитися на нарадах у прокуратурі. Ні депутат, ні бізнесмен, ні партійний керівник. Да, ви, як і інші громадяни, маєте можливість заходити до керівників місцевих, регіональних, Генеральної прокуратури. Мої двері будуть відкриті для народних обранців. Вуха також. Але ні один слідчий і наглядаючий прокурор не повинен з вами обговорювати деталі справи. Я вважаю це неприйнятним. Норма про генеральну інспекцію, яку, дякую, сьогодні провели в законі, дає мені можливість викинути з прокуратури тих, хто не буде підтримувати такі підходи. Шановні друзі, я хочу ще раз сказати, я прекрасно розумію, що мене чекає величезний спротив системи. Пане Юрій Віталійович, я даю вам ще 30 секунд, у нас час дуже обмежений, прошу завершувати. 30 секунд, завершуємо. Спокусу популістів з першого дня розстріляти ще до того, як щось зробив. Я дуже буду проситиму колективних підтримки зміни Генпрокуратури. Я помилявся в своєму житті. Боюсь, що іще помилюся. Помиляється кожен той, хто працює. Головне – не повторювати помилок. Я свої помилки не повторю і розраховую на вашу конструктивну критику, тих, хто сьогодні за мене не буде голосувати,
щоб ці помилки я бачив. З другого боку, я розраховую на товариство. Дайте можливість завершити. Я розраховую на товариську підтримку всіх тих, хто стояв по ночам на Майдані і мріяв про нову країну. Я йду туди, щоб Генпрокуратура стала інструментом суспільства задля справедливості і нормального життя. Дякую. Дякую вам. Зараз у нас по регламенту 20 хвилин запитань до кандидата. І потім я надам для голови комітету виступ. Зараз 20 хвилин, тому прошу підготуватись до запису. І я хотів би від імені усіх подякувати Петру Олексійовичу Порошенку і президенту України за участь в засіданні. Шановні колеги, 20 хвилин. Я прошу провести. Потім. Хлопці, товариство, щоб не було шуму в залі. Зараз у нас по регламенту 20 хвилин запитання. Потім 20 хвилин виступу від груп і фракцій. І потім 6 хвилин від депутатів. Разом це має зайняти 45 хвилин. Я вже зараз оголошую, що я продовжу на 15 хвилин засідання. Але давайте бути максимально лаконічними, щоб ми війшли в наш робочий день. І я прошу провести запис на запитання представників депутатських фракцій, груп та народних депутатів до кандидата на посаду генпрокурора. Прошу провести запис. Будь ласка. Ні, вони вже зупинені на рік. А як їх розігнати? Пам'ятаю. 9 березня. Україна безпечна. 16.40. Микола Скорик, «Опозиційний блок», будь ласка. Шановний Юрій Віталійович, у мене наступне запитання. Нещодавно країна відмітила важку річницю страшних подій 2 травня 2014 року в Одесі. І у мене до вас запитання. Як буде проходити в найближчий час під вашим керівництвом? Чи плануєте ви активізувати розслідування згідно з рекомендаціями Європейського Союзу, Ради Європи стосовно розслідування цих подій? Ми бачимо, що винних досі не покарано, вони не предстали перед судом, і це велике питання і для країни, і для міжнародного суспільства. Дякую за запитання. Шановний пане депутате, майбутній президент України і я разом з ним були на другий день в Одесі після цих трагічних подій. І я пам'ятаю чорні очі одеситів. Місто сонця, місто гумору, місто людського тепла в той момент отримало дуже серйозний удар. Я вважаю, що слідство має пройти об'єктивно. Не знаю зараз його обставин, але обов'язково особисто перевірю стан розслідування. Дякую вам. Будь ласка, Найєм Мустафа, «Блок Петра Порошенка». Будь ласка, включіть мікрофон. Юрій Віталійович, добрий день. По-перше, у мене два таке питання. Скажіть, будь ласка, нещодавно я був свідком на засіданні вашого комітету, як ви називали злочинцями всіх заступників пана Шокіна, називали Генеральну прокуратуру генеральним могильником. І насамперед пан Севрук, який був на засіданні, ви говорили, що він конкретно приховує справи. У мене у вас перше питання. Чи можу я очікувати, і ми всі, що ви звільните всіх людей, які при Шокіну ховали справи пана Севрука, Столярчука, Говдю, Залізко? І друге питання. Коли ви були міністром внутрішніх справ, ви публічно говорили про те, що Київ грабить команда Черновецького. Коли ці люди потрапили в парламент, ви обіцяли їх посадити в тюрму, і це було публічно. Чи можу я очікувати від вас, що ви почнете розслідування тих днів, і ми побачимо кримінальні справи проти Олеся Довгого, який зараз збирає за вас голоси? Дякую. Дякую. Перше. Добрий день. Шановний Мустафа, я мав свої помилки, але достатньо добре їх засвоїв. Тому, будучи депутатом цього парламенту, я нікого не називав злочинцями. Це може, по прізвищам, це може зробити лише суд. Це може зробити лише суд. Так само стосується звільнити всіх. Я дещо підкоригую. Моє завдання в Генпрокуратурі буде через створення на конкурсних основах Генеральної інспекції
встановити, хто причетний до незаконного закриття справ, хто причетний до незаконних дій проти тих чи інших осіб, і вони будуть покарані або дисциплінарно, або карно. Звільняти всіх нема можливості, бо хтось має працювати, але всі, хто чинив наругу над законом і над людьми, за поданням Генеральної інспекції України, будуть притягнути до кримінальної відповідальності Державним бюро розслідувань, а поки воно не створено, власне, Генпрокуратурою України. Це норма закону, за який ви сьогодні не голосували. Тепер інше питання. Будь ласка, скільки часу тебе? Одну хвилину, будь ласка. Пане Мустафа, як людина, яка претендує зайняти моє місце в профільному комітету, рекомендую вам перечитати закон про прокуратуру. Вона тепер не може відкривати нових справ, а лише розслідувати старі, які залишилися після створення Національного антикорупційного бюро. Крапка. Дякую вам. Будь ласка, Алєксєєв Ігор Сергійович, Народний фронт. Включіть мікрофон. Прошу передати слово Максиму Бурбаку. Максим Бурбак, будь ласка. Юрій Віталійович, доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що відповідно до тих реформ, які ми вже прийняли в цих стінах, було проведені конкурси на обіймання посад керівників місцевих прокуратур? Прикро, що лише 3% нової крові, так сказати, як зможе робити реформи, прийшло. Що ви будете робити стосовно тих конкурсів, які вже відбулися? І друге запитання. Скажіть, будь ласка, я знаю, що є список люстрації тих прокурорів, які були замішані в співпраці і працювали на керівних посадах при режимі Януковича. Що буде з цим списком? Дякую. Дякую, Максиме. Я вважаю, що закон про люстрацію один із найефективніших інструментів зміни чиновництва, тому близько 400 працівників прокуратури, які все ще не люстровані, будуть люстровані. Друге, стосовно місцевих прокуратур. На жаль, невдачу цієї реформи мають поділити і попереднє керівництво Генпрокуратури, і ми, народні депутати. Я, зокрема, ми не виділили достатньої зарплати, щоб адвокати з боку, або судді, або міліціонери, зайшли на місця місцевих прокурорів. Я буду просити про підвищення зарплат прокуратури, але лише після того, як прокуратура доведе суспільству, що вона наступально діє проти злочинності, особливо високопосадової. Зможемо засудити банду Януковича і законно повернути його гроші в дохід держави. Звідти і підвищимо зарплати, а відтак і проведемо конкурси нових прокурорів на нових умовах. Дякую. Остап Єднак, будь ласка, включіть мікрофон. Шановний Юрій Віталійович, один з прикладів, чому ви кажете, людину не можна назвати злочинцем, це те, що Генпрокуратура блокує передачу справ в суд. Зокрема, по головному ліснику Януковича Віктору Сівцю. Я два рази просив Шокіна передати уже 300 томів справи готових. В суд не передається. Минулої осені, сьогодні вже весна. Друге питання, тут багато народних депутатів. Яка ваша буде політика по заступниках, скажіть, будь ласка, і кого ви плануєте призначати заступників? І наступні питання. Прокуратура не розслідує побиття і заворушення активістів в Коцюбинському, нещодавно відбулися, там все заблоковано. І останнє питання по меру Одеси Труханову, чому не розслідується його подвійне громадянство? Дякую. Дякую. Колеги, з вашого дозволу я зараз не буду давати відповіді по конкретним кримінальним справам, розраховую зустрітися з вами і тими працівниками, які ведуть ці справи. Інакше мої виступи були б поверхневими, а я від цієї хвороби хочу вилікуватися. Тим не менше, можу сказати, якщо справа закінчена і людині пред'явлено звинувачення, вона має піти негайно в суд. Якщо процесуальні етапи не завершені, значить будемо пробувати їх пришвидшити. Це загальний принцип. По заступникам. З моєї точки зору, знімати заступника, наприклад, Горбатюка, який веде справу Майдана, недопустимо. Ця людина має довести цю справу до суду якнайшвидше. Ба більше, він має отримати більше підлеглих, більше ресурсів для того, щоб ця справа якісно нарешті дала відповідь на те, хто вбивав людей. Так само йдеться про іншого заступника по слідству. Я заслухаю всі справи, почую його плани. Якщо він скаже, що вересень-жовтень достатні для реалізації передачі в суд 10-15 резонансних справ, такий час йому буде наданий. Якщо ж буде встановлено... 30 секунд, будь ласка. Якщо будуть встановлені факти про те, що будь-хто
на адміністративних, тобто керівних посадах прокуратури, штучно в своїх корумпованих або партійних інтересах притримує слідство, він буде звільнений. По Одесі аналогічно всі ці справи, і Коцюбинське дуже добре знає, і по іншим, я готовий разом з вами розібратися по конкретним матеріалам слідства. Я не буду це робити з трибуни Верховної Ради, вибачте. Дякую. Шкіря передає слово народному депутату Кісе. Прошу включити мікрофон. Уважаемый Юрий Витальевич, я продолжу тот вопрос, который задавали коллеги касательно Одессы 2 мая. Хочу просто довести информацию, что 2 года назад я возглавлял парламентскую следственную комиссию по тем трагическим событиям, которые произошли. И могу вам сказать, что достаточно большой объем информации и материалов, которые помогут следственных действий, которые должны быть проведены честно и действительно все были должны быть наказаны, и материалы должны быть переданы в суд. Сегодня это уходит на нет. Очень вас прошу, и не только я, это все одесситы, и не только одесситы, депутаты от Одещины, с тем, чтобы вы обратили на этот вопрос внимание. И второе, расследовать события, которые произошли здесь у парламента, где погибли ребята, выполняя свой долг здесь, у стен парламента. Я думаю, этот вопрос актуален и надеюсь на понимание, поддержку и решение этих вопросов. Мы вас будем поддерживать в этом важном деле. Дякую. Я дуже сподіваюся, що ви підтримуєте мене і в багатьох інших важних ділах. Але давайте, я би одне просив. У мене в кабінеті, в робочому, може, кого він побачить, висить картина Києва, Львова і Одеси, бо це три моїх найулюбленіших міста. Я дуже люблю Одесу, але дуже не люблю, коли про її перед святами нагадують про рани. Залиште слідчим цю роботу. Я вже сказав, що заслухаю цю справу особисто, але просив би, щоб політики перестали роздряпувати цю дуже важку криваву рану. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Ігор Луценко, фракція «Батьківщина». Включіть. Шановний Юрій Віталійович, хочу вам нагадати, що коли створився цей парламент, коли він обрався, ми з колегою Оленою Сотнікою зареєстрували проєкт по створенню комісії, яка би безпосередньо допомагала розслідуванню злочинів проти майданівців, вбивств та інших речей. Ви були одним із тих, хто висловився проти цього. Зараз уже 1.5-2 роки, як ми не бачимо жодного істотного прогресу в цьому розслідуванні. Також щойно ви сказали, що не буде ніяких сторонніх осіб на нарадах і так далі. Хочу вас проінформувати, що той прогрес невеличкий, який було досягнуто, він відбувся в тому числі завдяки стороннім особам, адвокатам, депутатам, котрі допомагали розслідуванню у відповідні управління. Я хочу дізнатися, чи помінялася ваша позиція з тих пір, чи буде так само далі все відбуватися. Дякую. Дякую. Я дійсно вважаю, що ТСК не повинна супроводжувати вже почати слідство. ТСК може передувати йому, і це нормально. Але коли слідство порушено, депутати не повинні дублювати, тим більше втручатися в справу слідства. Як ви сказали, пане Ігорю, адвокати – не сторонні люди. Адвокати – це учасники процесу. Депутати також будуть на нарадах, але не процесуального характеру. На нарадах процесуального характеру ставити задачі депутати не мають права. І бути там, я вважаю, не повинні. Є для цього інші наради адміністративного характеру. Ще раз, кожен депутат зараз має права такі, як і ТСК. Колеги, ви всі маєте колосальну інформацію разом взяту. Я офіційно вам кажу, мої двері відкриті. Так само, Ігоря, як тоді я вас завів до Генерального прокурора по цьому питанню, я точно так же сам відкрию вам двері для розмови по цьому та іншим питанням. Дякую вам. До слова запрошується Івахів Степан. Воля народу, будь ласка. Прошу передати слово колезі Мельничку Сергію Петровичу. Одна клієнтура, да що ж таке, блядь? Юрій Віталійович, ви пам'ятаєте, як приїжджали до нас на передову так, і розмовляли з хлопцями, з добровольцями? Так от, у мене навіть не питання, у мене вимога тих військовослужбовців, добровольців, які знаходяться зараз в застінках в зоні АТО,
перевести їх під слідство на мирні території, щоб незаангажовані слідчі і прокурори могли провести нормальне слідство. Це перше. Друге. В батальйоні «Айдар» декілька політв'язнів є. Це як Надія Савченко, так є така Віта Завірюха. От, розібратися з цією справою. Тому що вчора дівчина вкотре вскрила собі вени. Ну і моє особисте, це все-таки мою справу, мене рік пройшов, мене ще ні разу не допитали. Буду радий, щоб мене допитали все-таки. Дякую. Дякую. Шановні колеги, я би просив вашої уваги. В цьому залі ще на попередній сесії був прийнятий закон депутата Балоги в першому читанні про амністію. Я був людиною, яка за допомогою профільного комітету і всіх вас провела поправку про те, що учасники АТО на будь-якій стадії розгляду їхніх кримінальних справ, крім тих, що вчинили злочини проти особи, особо тяжкі злочини проти особи, мають бути амністовані. Я би дуже попросив, щоб найближчим часом ви знайшли можливість цей закон прийняти в цілому. Друге, моя вимога до заступника військового прокурора буде саме в тому, щоб досудове слідство щодо учасників АТО проводилося поза межами Донецької та Луганської області, що контролюються Україною. Я б дуже рекомендував і вам привести рішення про створення військового суду на території обраних вами інших областей, де би розглядалися ці питання, бо вони є специфічними. Вони є специфічними, тому бажано, щоб це розглядав спеціальний створений суд. Дякую. А, і на рахунок допиту, я би хотів, щоб вашу ініціативу підтримали багато людей і самостійно прийшли до слідства. Домовилися. Ми пам'ятаємо нашу поїздку в Айдар неодноразову, і я впевнений, що Юрій Віталійович всі ваші пропозиції врахує. Отже, Кіраль Сергій Іванович, фракція «Самопоміч», включіть мікрофон. А Єгор Соболєв, я перепрошую, Єгор Соболєв передає слово, будь ласка. Якщо ви справді збираєтеся творити люстрацію в Генеральній прокуратурі, порада почати прямо з виконувача обов'язків прокурора Києва Валендюка, який займає цю посаду всупереч закону про очищення влади. Друге, хотілося б дізнатися вашу оцінку справ, які команда Шокіна розпочала проти Давіда Саквареллідзе, Віталія Каська і Центру протидії корупції. Третє. Що ви думаєте про справу діамантових прокурорів? І четверте. Поясніть парламенту і суспільству наявність автомобілів Mercedes-Benz і BMW X5 2014 років випусків в декларації вашої родини. Дякуємо. Дякую. Почну з останнього. Декларація моєї родини є відкритою, і всі ці видатки на придбання автомобілів минулого, позаминулого року відповідають доходам, які показувала моя дружина, коли я знаходився в ув'язненні, а потім і я, коли став працювати на оплачуваній роботі. Якщо ви зарівняєте, пане Єгоре, цю декларацію, ви побачите, що всі мої видатки і на мій будинок, і на мої автомобілі, і на мій відпочинок, і на мої пожертвування в АТО, і на мої закупки техніки для АТО співпадають з моїми доходами. Тут жодних проблем не існує. Тепер стосовно попередніх запитань. Скажу вам відверто, я категорично проти, щоб мені ставили завдання, які прізвища тебе звільняти, або які прізвища тебе набирати, або кого треба посадити, а кого треба нагородити. Дайте розібратися на місці з конкретними справами. Не з ваших дописів у Фейсбуку, а конкретних матеріалів кримінальної справи. Одне, що можу сказати. Я вважаю, справи проти Саквареллідзе, Шабуніна настільки дебільськовими, що вони просто ганьблять Генеральну прокуратуру України. Мені здається, це точно не... Будь ласка, 30 секунд завершити. Якщо там навіть є склад злочину, я подивлюся, пересвідчуся, то це точно не компетенція найвищих керівників ГПУ, а також керівника прес-служби ГПУ, який з цього робив місячний марафон. Знаючи добре Давіда, знаючи непогано Шабуніна, я можу думати, що це було виключно вид такої політичної злості, таких намагання очорнити критиків. Я не скажу, що я люблю критику, нема таких людей, це неправда. Ще 30 секунд, це важливе питання. Я думаю, зал мене підтримує. Ще 30 секунд. Я не можу сказати, що я люблю критику, але я до неї дуже терпимо ставлюся і вмію вибачатися.
В даному випадку розберуся з справами, якщо вони були незаконними, принесу вибачення від імені служби і закриємо цю неславну сторінку ГПУ. Розберуся з справою, бо я поки що читав її виключно у вашому вигляді. Я б хотів побачити, як це трактується слідством. Дякую дуже вам. В нас вже лишилось, ну, напевно, останнє запитання, бо більше ми не встигнемо. Це Хлань Сергій Володимирович. Хлань Сергій Володимирович, останнє запитання. Прошу включити мікрофон. Прошу передати Рефату Чубарову. Шановні колеги, дві години тому в окупованому Бахчисараї було заарештовано заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ільмі Умерова. Буквально 10-15 хвилин тому в окупованому Сімферополі карателі ФСБ зачитали Ільмі Умерову звинувачення в тому, що він здійснює публічні дії, заклики, спрямовані на зміну територіальної цілісності Російської Федерації. Тобто окупанти звинувачують громадянина України в тому, що він залишається громадянином України. Сьогодні ж зранку тому ж Бахчисараї окупованому було заарештовано 4 кримсь-татар і звинувачують терористичні діяльності. Юрію Володимировичу, я хочу вас запитати, Юрію Віталійовичу, вибачте, я буду голосувати за вас, але хочу запитати, що ви будете робити з тими чиновниками, які здійснюють злочин за бездіяльністю? Скажіть, будь ласка, у нас є, я закінчую, у нас є органи, які мали б давно вже... 30 секунд завершити, будь ласка. Мали би вже давно розробити і зробити для нас доступними ті чи інші наші плани по деокупації. Чи вистачить у вас сил до РНБУ, до адміністрації президента, все те, що стосується повернення Криму? Я хочу почути вашу відповідь. Дякую. Дякую, пане Рефате. І як шановано мною і фракцією лідером кримськотатарського народу, як моєму сусіду по роботі в парламенті, я вам щиро зізнаюся, що мені за Крим постійно дуже болить серце. Але цього мало. Я розумію, що йду на посаду, де крім емоцій має бути і справи. Я вже сказав, прийнятий вами сьогодні закон дає можливість дати хід понад одній тисячі справ, уже порушені в ГПУ, проти тих, хто зрадив Україну на державних посадах в Криму, Донецьку та Луганську. Я обов'язково буду це робити, щоб це відбулося якомога швидше, не пізніше кінця цього року. Ба більше, їхнє майно на території України має бути арештовано і конфісковано. Я впевнений, що ці процеси зупинять поїздки їхніх дітей по всіх закордонах з українським закордонним паспортом. Я впевнений, що ми маємо чим відповісти окупантам і зрадникам. Пане Рефате, дивлячись на Джемільова, якого сьогодні, на жаль, немає, який провів у тюрмах безліч часу, я завжди пам'ятаю, Крим заслужив на підтримку України, так само, як отримав її від кримських татар в першої хвилини окупації. Юрій Віталійович, дуже вам дякую за плідну дискусію. Прошу вас зайняти своє місце. Я запрошую першим до виступу голову Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Андрія Кожем'якіна, 2 хвилини, а потім виступи від фракцій. Будь ласка, пане Андрій. Шановний головуючий, шановні колеги, Комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності на своєму засіданні сьогодні, 12 травня, розглянув поданий президентом України проєкт постанови Верховної Ради України про надання згоди на призначення президентом України Луценка Юрія Віталійовича на посаду Генерального прокурора України, номер 4654. Зазначеним проєктом президент України просить Верховну Раду України надати згоду на призначення Луценка Юрія Віталійовича на посаду Генерального прокурора України. Обговоривши проєкт постанови за участю кандидата на посаду Генерального прокурора, народні депутати України, члени комітету висловили низку побажань, а саме результативно завершити розслідування злочинів на Майдані та притягнути винних до відповідальності, здійснити нарешті ефективне реформування органів прокуратури, налагодити дієву роботу всієї системи та залучити до неї чесних та фахових людей. Проаналізувавши зазначений проєкт, комітет ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України надати згоду на призначення президентом України Луценка Юрія Віталійовича на посаду Генерального прокурора України. Присутні були 16 членів комітету, за проголосувало 13 членів, проти 2, утримався 0, не голосував пан Луценко, народний депутат. Тому комітет ухвалив рішення і підтримати відповідну постанову. Дякую за увагу. Дякую вам, пане Андрій, за якісну професійну роботу. І зараз будуть виступи від фракцій.
по 2 хвилини. Я прошу провести запис на виступи від фракцій. Будь ласка, прошу провести запис. Ігор Луценко, фракція «Батьківщина». Сергій Соболєв, будь ласка. Будь ласка. Від «Батьківщини» Сергій Соболєв. Соболєв, фракція «Батьківщина». Юрій Віталійович, я хочу звернутися перш за все до вас, бо тільки за це скликання парламенту, у нас це не перший випадок, коли сподівання і наміри не повинні перекреслити наслідки, висновки і дії. Я хотів би одразу сказати про 3 міфи, які ні в якому разі ніхто не сподівався, що можуть бути спростовані в цій сесійній залі. Міф перший. Виявляється, друковані засоби масової інформації набагато більш оперативні, ніж електронні. Бо коли ми з дивиною відкрили газету «Голос України», ми зрозуміли. Виявляється, не лише Януковича можна було оголосити президентом в 2004 році в газеті «Голос України» чи в газеті «Урядовий кур'єр». Можна це зробити і зараз. Другий міф. Регламент – це не є закон. І міф третій. Ключова річ, яка є на сьогодні в державі, це повинно бути не прізвище, а дії. І по них саме треба буде оцінювати все, що відбувається. І 3 коротких побажання. Перше. Ні в якому разі жоден, хто стане генеральним прокурором, не повинен повертати назад ті старі часи загального нагляду. Як би цього не хотілося. Друге. Той, хто стане генеральним прокурором, повинен перше, що зробити, думати не лише про те, кого звільнити, але і як зробити, щоб була достойна заробітна плата тих, хто працює в Генеральній прокуратурі. І третє, що є не менш важливим. Уважно подивіться, перш за все, не тих, хто проголосує сьогодні проти, а тих, хто проголосує за. Чому вони за це голосували? Будь ласка, 10 секунд завершити, пане Сергій. І що вони від цього очікують? У нас немає претензій до вас як до людини, але фракція ухвалила рішення, ми не будемо голосувати за ваше призначення. Ще 5 секунд, будь ласка, завершіть. В зв'язку з тим, що закони не можуть змінюватись за 3 години до голосування. Дякую вам. Я дуже прошу, шановні колеги, я маю право згідно регламенту продовжити лише на 15 хвилин. Я дуже прошу дотримуватись регламенту. Ми проходимо обговорення по повній процедурі, але майте повагу до часу, який нам відведений. Будь ласка, до слова запрошується голова Радикальної партії Олег Ляшко. Будь ласка. Олег Ляшко, фракція Радикальної партії. На жаль, шановний президент України Петро Порошенко вийшов із зали парламенту, тому що йому, очевидно, не цікаво почути думку людей, думку опозиційних народних депутатів щодо його вибору. Петро Олексійович Порошенко в своїй промові сказав, що тоді, коли Юрій Луценко сидів у тюрмі, багато хто співпрацював із тою владою. Треба віддати належне самокритичності президента, бо саме тоді, коли Юрій Луценко сидів у тюрмі, президент Порошенко був міністром в уряді Януковича, відповідав за економічну політику і за розвал країни. І коли шановний колега Юрій Луценко вийшов із тюрми і сказав, що революція буде через півроку, я знаю, що президент Порошенко точно дивиться зараз наш виступ. Петро Олексійович, я хочу вам сказати те саме. З такою політикою пограбунку і корупції, яку ви проводите, нова революція буде через півроку. І вас винесуть так само, як винесли Януковича. Тому що коли ви приходите сюди, в залу парламенту, і розказуєте про те, що треба боротися з корупцією, що ви призначаєте чергового свого кума
вже третього, на посаду генерального прокурора, і що, мовляв, це дасть можливість реформувати прокуратуру. Я хочу нагадати, 25 травня виповнюється 2 роки, як Петро Олексійович Порошенко є президентом. Бачить хто-небудь з українців зміни? Бачить. Кожен бачить по своїй кишені. Мільйони бідних, мільйони голодних, люди не їдять м'яса, люди не їдять хліба. Водночас люди читають з міжнародних ЗМІ про офшори президента, як він ховає там свої статки, як він не платить податки, як його оточення ховає там статки і не платить податки. Ви можете кричати «ганьба», як це було за Януковича, ви можете пробувати закрити нам рота, ви можете навіть спробувати нас посадити, але ви не зможете зупинити мільйони українців, яких ви грабуєте. І та політика по грабунку, яку ви проводите, вона приведе вас до фіаско. Тому фракція Радикальної партії не буде голосувати за призначення Луценка генеральним прокурором. Дякую, Олег Валерійович, за дотримання регламенту. І Лаврик Микола Іванович від блоку Петра Порошенка передає слово для виступу Володимиру Ар'єву. Будь ласка, пане Володимир. Шановні колеги, я зовсім рідко виходжу на цю трибуну. Перше, я особисто буду голосувати за Луценка Юрія Віталійовича. Друге, я знаю цю людину з середини 90-х років. І хочу запевнити кожного із вас. Я переконаний, що він ніколи і нікому не буде зручним і ручним. Він ніколи не підігравав і не буде підігравати нікому. Давайте згадаємо 2005 рік. Хто з керівників правоохоронних органів пішов у напад, крім міністра внутрішніх справ України Луценка? Я на той час уже перебував керівником області і знаю, як нам тяжко давалися ці кроки. Далі. Багато дуже журналістів сьогодні в нас присутні. Ану згадайте Грушевського, коли ця людина вилізла з-під барикад, обпалена отим димом газовим і відкритим забралом, без охорони, без супроводження, давав інтерв'ю через кожних 2-3 години, а ви запитували його. Я це особисто бачив. Я це особисто бачив. І на сам кінець. Шановний попередній виступаючий, ви дійсно навчились гарно говорити. Я це бачу і знаю. І знаю вас давно. Слава Богу. Скажіть мені, будь ласка, відверто і реально, чи ви міг би очолити сьогодні середню школу 1-3 ступеню? Я переконаний, міг би. А чи міг би ви бути викладачем, наприклад, хімії? Ну, хімію можливо. І так далі. Я не сумніваюсь в організаційних, управлінських можливостях нашої кандидатури Юрія Віталійовича Луценка. Прошу підтримати останні слова. Як наголошую, наступний в нас, прошу отримати регламенту, Мартиняк Сергій Васильович, «Воля народу». І прошу максимально лаконічно, колеги. Нагадую, що я на 15 хвилин продовжив засідання. Де, я розумію, що слово передане Ярославу Москаленкові. Будь ласка, тільки прошу, в регламент входьте. 2 хвилини. Шановні колеги, шановний головуючий, в 95-му році Україна в заявці до Ради Європи взяла на себе зобов'язання змінити такий інститут, як прокуратура, доведучи його до європейських стандартів. 21 рік минуло, і ми бачимо, що Генеральна прокуратура залишається інструментом в руках високих політичних посадовців в розправі з інакомислюючими в цій країні. Юрій Віталійович, ми будемо голосувати за вас, і я вам скажу чому. Тому що ви єдиний кандидат, який в цьому залі, про якого ми говорили, якому депутатська група «Воля народу» авансом вірить, що ви не будете безапеляційно виконувати вказівки високого партійного керівництва, а прольєте світло на темні п'ятна в цій країні і встановите справедливість, яку чекає український народ.
І краник наш не закроєте. Дуже вам дякую. Від "Самопомочі" Альона Бабак передає слово Єгору Соболєву. Будь ласка, пане Єгор. За якого Генерального прокурора України прямо зараз би проголосувала фракція "Самопоміч"? За генпрокурора, який би з першого дня почав рвати корупціонерів в Генштабі і в Службі безпеки України, починаючи з військового полігону, який перетворився під Києвом на місце елітних забудов. За генпрокурора, який би прийшов і сказав: давайте мені всіх, хто допомагав Махніцькому, хто допомагав Єремі, хто допомагав Шокіну, ховати справи Майдану разом зі справами про топ-корупцію. За генерального прокурора, який би сказав: корупцію в Україні очолюють олігархи. Найуспішнішим сьогодні з них є президент України. Давайте візьмемося за офшорну справу, давайте візьмемося за компанію Інтрака, яка стала вже світовим надбанням. Які шанси, що лідер президентської фракції Юрій Луценко стане таким генеральним прокурором? Відповідь на це знає кожен депутат в цьому парламенті. І знає дуже багато людей в цій країні. У нас величезне прохання до всіх колег. Ви не раби, ви не слуги президента, ви не заручники, ви народні депутати України. Тут є люди, дуже багато людей, які натискали кнопку за того самого Єрему, які натискали кнопку за того самого Шокіна. Не беріть втретє гріх на душу. Ми намагалися пояснити президенту України: його друзів треба до в'язниці, а не на посади генеральних прокурорів пропонувати. Самопоміч не буде підтримувати Юрія Луценка, буде голосувати проти його призначення на цю посаду. Ми хочемо сказати Юрію Луценку і Петру Порошенку, який його запропонував: можна довго обманювати одну людину. Можна один раз. Будь ласка, 10 секунд, пане Єгор. Можна один раз справді обманути багатьох людей, але не можна довго обманювати багатьох людей. Ні в кого в історії це ще жодного разу. Дякую, пане Єгор. І останній виступ від "Народного фронту" Максим Бурбак. Зараз після того буде 6 хвилин народних депутатів. Останній від фракції. Будьте емоційно більш стримані, пане Юрій. Будь ласка, Максим Бурбак, 2 хвилини. Увага в залі! Шановні колеги, сьогодні ми приймаємо дуже важливе державницьке рішення. Юрій Віталійович, корупція і ще раз корупція – це ті слова, які ви повинні пам'ятати. І боротьба з цим явищем повинна бути кожен день в Генеральній прокуратурі. Тому що, незважаючи на те, що ми з вами разом в цьому залі прийняли багато правильних рішень, створили багато нових органів – НАБУ, НАЗК, Нацгвардію, ми відновили, створили Національну поліцію, але врешті-решт Генеральна прокуратура лишається важливим інституційним елементом боротьби з корупцією. Ми очікуємо від вас результатів розслідувань злочинів проти Майдану. Розслідування злочинів проти суддів, які випускають одіозних представників режиму Януковича, повертають їм паспорта, і вони вільно ходять цим залом. Виявлення і повернення державі грошей Януковича, вкрадених його бандою. Часу мало, якщо не сказати, що його зовсім немає. Так, вам доведеться зламати закостенілу прокурорську систему, але впевнений, що людині з вашим досвідом це вдасться. Прикро, звичайно, що деякі політичні сили, які пройшли такий же шлях політично-кримінального гоніння, відмовляються підтримувати зміни в тій системі, яка нещодавно їх переслідувала. Наша фракція голосуватиме за кандидатуру Юрія Луценка і підтримувати ваші реформаторські дії в Генеральній прокуратурі. Нам не вперше приймати державницькі відповідальні рішення. Але пам'ятайте, вимоги і очікування суспільства перед Генеральною прокуратурою стоять великі. Ви вже 4-й генеральний прокурор за 2 роки, і ви не маєте права схибити. Ми не маємо права схибити. Пам'ятаємо про це. Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги,
останній розділ по регламенту, який є, це 6 хвилин від народних депутатів. Тобто лише троє виступаючих. Колеги, це регламент, ми маємо пройти процедуру. Але хто запишеться, це покаже нам лише запис. Троє чоловік, більше я не дам виступів, бо більше ми просто не встигнемо. Я прошу провести запис виступів від народних депутатів. 6 хвилин. Будь ласка, прошу записатись. Отже, троє людей. Березенко Сергій передає слово Ірині Геращенко. І я надаю слово для виступу Геращенко Ірині, першому заступнику Голови Верховної Ради України. Будь ласка. Шановні колеги, я прошу зараз підняти руку тих народних депутатів, які 3 роки тому були в судівній залі, де влаштували судилище проти Юлії Тимошенко і Юрія Луценка. Подивіться, як мало рук в цій залі. Тому що насправді тоді це вимагало великої мужності. Юру Луценка і Юлію Тимошенко судили високі професіонали. Їх судив, правильно, Янукович, але у тих професіоналів з освітою не було хребта, не було мужності. А Юра, на відміну дуже багатьох потім, кого законно, за корупцію, за інше привозили на судилище, не падав в інвалідні крісла, не валявся там на підлозі, він гордо стояв з піднятою головою, він не тікав з країни. І це те, що може зламати систему. І всі ті сьогодні, хто намагається ганьбити нашого колегу, я хочу вам сказати, ви покажіть приклад мужності спочатку. Друге, ви знаєте, дуже багато в цій залі хочуть сатисфакції, але їх сатисфакція – це крісло і посада. Дуже важливо, що він в своєму виступі не говорив про сатисфакцію, бо для нього це посада. Вважайте голфофа і виклик. Він хоче залишитись в історії, змінивши систему. І ми йому в цьому допоможемо. Ті, хто його підтримають, для того, щоб це прокурорське кодло зламати. Далі, тут правильно сказали, що президент не посадив нікого, але неправильно сказали, не президент садить, а садять корупційні судді, які сьогодні займаються своїми справами. Ми з вами маємо провести суддівську реформу, щоб цю систему також очистити, і щоб корупціонери і вчорашні, і сьогоднішні, і ті, хто стоять в цьому залі, в тому числі біля трибуни, сіли і відповідали. Ну і ключове, ви знаєте, в президента не має бути друзів, так само, як і в генпрокурора, не має бути друзів, тому що їх друзі – це тільки український народ. І ми сподіваємося, що саме так сьогодні, сьогоднішнього дня буде... Будь ласка, 10 секунд завершити. Сподіваємося, що саме так сьогодні буде діяти Юрій Луценко. Ми не зможемо, мабуть, з якоїсь секунди вже сказати, що він наш друг, але ми пишаємося тим, що... Дякую дуже вам. Від Підлісецький Лев Теофілович передає слово... Так, Підлісецький передає слово Володимиру Парасюку. Будь ласка, пане Володимир. Дорогі українські народи, я би хотів нагадати нашому президенту, який сказав, що ті, хто голосує проти Луценка, ті ходили до Януковича. Напевне, президент забув, що він був в уряді Азарова і теж проігнорував за Януковича. Послухайте, помовчіть. Юрій Віталійович нам каже, приходьте майданівці, я буду вас слухати. Які майданівці прийдуть, якщо ви вже майже всіх посадили в тюрму? Всіх добровольців ви вже пересадили. Юрій Віталійович і шановна фракція, провладна фракція, якій вічно чогось не вистачає. Скажіть мені, будь ласка, а де ваша політична воля, де ваша жага до реформ була 2 роки тому? Чого вам не хватало? Президента? Український народ дав вам президента. Вам не хватало оцих крісел? Вам кожному дали це крісло. Вам на місцевих місцях давали, в місцевому самоврядуванні давали крісла. Скажіть мені, будь ласка, чого вам не хватає? Вам не хватає любові до цієї землі, бо ви тільки привикли прийти і обікрасти її. А тепер я вам хочу сказати, якщо ви говорите про патріотизм, оце є особова справа нашого
напевно, майбутнього генерального прокурора. Коли він був міністром внутрішніх справ, він кожен божий місяць отримував нагороду сам від себе. Мало того, він ще й отримав нагороду від Російської Федерації. Тіштесь, дорогий український парламенте. Тому це на вашій совісті. Але я знаю точно, що українське суспільство бачить, і воно дасть нормальну оцінку. І воно переможе в цій боротьбі. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, я хочу повідомити, зараз відбудеться останній виступ в обговоренні крайній. Після того відбудеться голосування. Я прошу секретаріат Верховної Ради України запросити усіх депутатів в зал і голів фракції. Я прошу запросити депутатів в зал. Я прошу усіх зайняти робочі місця і приготуватись до голосування. Останній, який в нас є виступ в обговоренні від депутатів, це є виступ народного депутата Купрієнка Олега, який передає право на виступ Андрієві Лозовому. Будь ласка. Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Чим більше влада наступатиме на граблі одні й ті самі, тим швидше народ знову візьме в руки вила. Ми бачимо, як президент України Порошенко третій раз наступає на одні й ті самі граблі. Був його кум Ярема генеральним прокурором, і що ми бачили? Прокуратура лишилась такою ж корумпованою, такою ж репресивною, особливо коли був його другий кум Шокін. Прокуратура не посадила жодного злочинця режиму Януковича, натомість попередня прокуратура Шокінська стала символом репресій проти українських патріотів. І що ми сьогодні бачимо? Виходять шановні чи не дуже депутати з більшості і розказують, яка погана прогнивша прокуратура, треба її міняти. Слухайте, а хіба не ви півтора роки тому говорили, який хороший Шокін, як він все поміняє? Вам хоч не соромно перед самими собою? Ті самі люди, які захищали Шокіна, а сьогодні в нього плюєтесь, б'єте лежачого, тому що ви, як тільки президент його списав, ви стали в нього плюватися, а то захищали. І так само Луценко, коли впаде в немилість президента, якщо так буде, ви в нього будете плюватись. Тому що ви не хочете справжніх змін цієї країни. Ви так і не зрозуміли, чому два з половиною майже вже роки тому люди в цій країні повстали. Ви сьогодні, я знаю, що світ не чорно-білий. Я знаю, що в Народному фронті, БПП серед позафракційних, багато людей, які в серці щирі патріоти. Подивіться, з ким ви голосуєте. З тими, хто 16 січня голосував за диктаторські закони і пролив кров. З тими, хто вас хотів сажати. З тими, хто знищував країну. Тому що вони вторгували. Хто як воля народу преференції по Укргазвидобуванню, хто як відродження преференції по митниці. Ви бачите, що окремі депутати з опозиційного блоку голосують. Який же ж він опозиційний? Питання після цього. Ви схаменіться і задумайтесь, бо потім буде пізно. Народ вам ніколи не пробачить те, що ви зараз робите, дозволяючи президенту Порошенку узурпувати владу. Слава Україні! Дякую. Шановні колеги, прошу приготуватись до голосування і зайняти робочі місця. Прошу усіх депутатів, які є в кулуарах, зайти в зал. І прошу секретаріат фракції Верховної Ради повідомити, що зараз відбудеться голосування. І голів фракцій запросити депутатів в зал для голосування. Ми обговорили по повній процедурі проект постанови 4654 про надання згоди на призначення Луценка на посаду Генерального прокурора України. Отже, ми маємо змогу переходити до голосування. Колеги, ми готові до прийняття рішення? Я ставлю на голосування проект постанови реєстраційний номер 4654 про надання згоди на призначення президентом України Юрія Віталійовича Луценка на посаду Генерального прокурора України. Хто підтримує дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо, колеги депутати, голосуємо. «264 за. Постанову прийнято. Вітаю. Вітаю Юрія Віталійовича. Колеги, увага! Ми не завершили всіх процедур. Я запрошую до зали президента України
Петра Олексійовича Порошенка. Шановні колеги, я прошу не розходитись. Ми маємо пройти ще важливу процедуру. І я прошу залишатись на своїх місцях. Вітаємо ще раз, Петро Олексійович, пане президент. Вітаємо. Шановний Петро Олексійович, передаю вам підписану мною прийняту Верховною Радою України постанову про надання згоди на призначення президентом України Юрія Віталійовича Луценка на посаду Генерального прокурора України. Будь ласка. Луценка. Підписую указ президента України про призначення Луценка Юрія Віталійовича генеральним прокурором України. Дякую вам. Дякую вам. Вітаємо Юрія Віталійовича Луценка з призначенням на посаду генерального прокурора України. Відповідно до статті 131 Конституції України, генеральний прокурор України за посадою входить до складу Вищої ради юстиції. Згідно із статтею 17 Закону України про Вищу раду юстиції, член Вищої ради юстиції, який входить до її складу за посадою, невідкладно складає присягу на засіданні Верховної Ради України. Для складення присяги на трибуну запрошується генеральний прокурор України, член Вищої ради юстиції Юрій Віталійович Луценко. Прошу зачитати присягу. Увага! Я, Луценко Юрій Віталійович, присягаю сумлінно, чесно і неупереджено здійснювати повноваження члена Вищої ради юстиції для забезпечення формування чесного, високопрофесійного, незалежного корпусу суддів з метою додержання закону та етики в діяльності суддів і прокурорів. 12.05.16. Луценко ЮВ. Вітаю члена Вищої ради юстиції з вступом на посаду. Шановний пане Голово, шановні колеги, відповідно до пункту 1 частини 2 статті 81 Конституції України, прошу достроково припинити мої повноваження як народного депутата України. Шановні колеги, це наша гідна традиція, щоб відразу високопосадовець склав повноваження, і я прошу підтримати цю гідну позицію генпрокурора і ставлю на голосування пропозицію про дострокове припинення повноважень народного депутата України. Прошу зайняти робочі місця. Прошу підійти. Зайняти робочі місця. Вернутись на робочі місця. І я ставлю на голосування пропозицію про дострокове припинення повноважень народного депутата України Юрія Віталійовича Луценка згідно поданої ним заяви. Прошу народних депутатів України голосувати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. Голосуємо. «275 за. Рішення прийнято. Я прошу Комітет з питань регламенту разом з апаратом оформити постанову за наслідками прийнятого нами рішення. І прошу одну хвилину для Юрія Віталійовича Луценка. Дві хвилини. Хай буде дві хвилини. Генпрокурор, будь ласка, дві хвилини». Шановні пане Голово, шановні народні депутати, шановні співвітчизники, я вам скажу, що я ніколи ще не хвилювався так, як зараз, хоча ніби пройшов в житті багато різних доріг. Я цілком усвідомлюю, яка відповідальність лягає на мене не тільки з точки зору чесної професійної роботи, результативності, але й з точки зору, як відновити довіру людей до своєї рідної держави.
Я прекрасно розумію, що іду на це завдання, і зараз не буду говорити багато голосних слів, скажу лише одне. І тим, хто за мене голосував, дякую, і тим, хто не голосував і буде конструктивно критикувати, дякую. Але я зроблю все від мене залежне, щоб справитися, бодай, з більшою частиною тих очікувань. Я дуже хочу, дійсно дуже хочу, щоб у нас всіх вдалося відновити законність і справедливість і повагу до держави. Українці надто довго жили в Україні, не в своїй державі. Українці надто довго отримували бали на протистоянні з цією не своєю державою. Нам всім належить спробувати створити справжню українську державу для усіх українців, хто тут мешкає. Аби всі ті, хто зараз все ще є частиною зазомбованого руського міра, зрозуміли, можна жити інакше, краще, чесніше, справедливіше. Я зроблю все для цього. Слава Україні! Героям слава! Юрій Віталійович, я хочу сказати вам, суспільство сьогодні чекає справедливості. І ми від усієї Верховної Ради, напевно, від усіх, хто б як не голосував, бажаємо вам твердості, сили духу і незламності. Ми чекаємо ваших твердих і ефективних рішень. Привітаємо Юрія Віталійовича з обранням. Вітаємо. Шановні колеги, на цьому вечірнє засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Дякую за дуже плідну, активну роботу. Завтра в 10-й годині ми збираємося в сесійному залі, щоб продовжити нашу роботу. Дякую вам. До завтра.